серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Луганській «Зорі» ледь не вдалося посіяти інтригу у боротьбі за чемпіонство у цьогорічній УПЛ. Лесіна Траоре – ідеальний стовп української прем'єр-ліги, і Тарас Котів пропонує його терміново натуралізувати перед німецьким «Євро». Повернення Буяльського, а також старе забуте ноу-хау, яким Шевченко вразив іноземних журналістів. Будемо розбиратися в сьогоднішній «Солянці» на YouTube-ресурсі «Футбол 24». І ви вже бачите поруч Тараса Котіва. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. Стартує наш огляд і випуск із перенесеного матчу 10-го туру УПЛ, в якому донецький «Шахтар», граючи у більшості більш як півгодини, ледь сенсаційно не втратив очки проти луганської «Зорі». Але минулося завдяки голам, нагадаю, Бондаренка та Невертона. Маємо 3-1 у підсумку. Це 10-та поспіль перемога команди Маріну Пужича в українській прем'єр-лізі. І «Шахтар» продовжує тримати найближчого переслідувача «Динамо» на відстані 4 очок. Але от із турнірної таблиці повернемося безпосередньо до футбольного поля, за яким за матчем із трибун спостерігав Сергій Ребров. І, як відомо, переломним став момент з вилученням Джордана на 57-й хвилині, який протягом матчу отримав 2 жовті картки за порушення на Судакову. Якщо до другої взагалі немає питань, то до першої показано, що у першому таймі виникли питання у асистента тренера луганської «Зорі» Младена Бартуловича, який взагалі заявив, що Панчишин, арбітер, який обслуговував цей поєдинок, зі стартового свистка було помітно, що він хоче і знає, хто має перемогти у цьому поєдинку. Нагадаю, що трапилося. Під час атаки луганчан Крисків збив Горбача, арбітер цього абсолютно не помітив. І після цього відразу стартувала контратака, в якій Джордан, контратака, власне, донечан, в якій Джордан підрізав Судакова, і це була перша жовта для легіонера «Зорі». Як ти розсудиш цю ситуацію? Ну, загалом, от з перших хвилин, якщо говорити, що там бачили тренери «Зорі», те, що там засуджують і підсуджують «Шахтарю», то був епізод, коли вибухнула тренерська лава «Шахтаря», Пушич там вискакував до лінії бокової, де жорстко прийняв Башич Судакова, і з цього пішла зворотня атака в «Зорі», дуже швидко розіграли цю контру і довели до удару, Гереро міг забивати, дуже на дуже хорошу позицію штрафному його вивели, і це, в принципі, був, напевно, єдиний такий нормальний момент в «Зорі» з ударом і звучанням площину воріт за весь перший тайм, при тому, що в «Шахтаря» було так 13 спроб. І по цьому моменті вже питань не виникає, і, в принципі, давав грати, де давав грати в окремих епізодах, а коли, ну, реально там зривають атаки, то жовті картки літали наліво і направо, і при тому, що, звичайно, частіше били по ногам футболісти «Зорі», тому логічно, що вони частіше отримували ці жовті картки, ну і другому моменті Джордан взагалі, навіщо він наступав на ногу Судакову, в принципі, він міг ту силову боротьбу вигравати, але якось дуже не оковирно він зіграв, по суті, і, в принципі, теж є питання, навіщо він фолив аж так, зриваючи атаку, аж так явно на жовту картку в першому епізоді, і маючи ще й попередження вже грати так проти Судакова в другому моменті, ну, до кого можуть бути претензії, як не до самого себе. А ще така штука, що, в принципі, то «Зоря» в меншості почала грати навіть краще, ніж вони грали в рівних складах, і тому теж тут не скажеш, що прям саме вилучення було переломним моментом. Тому загалом я в цьому матчі не вбачаю якоїсь там суддівської руки. Десь єдиний момент, де от серйозно там поплив арбітр, то це коли двічі поспіль там спочатку в Крисківа на фланзі лівому, і потім на правому в Конопля влучає м'яч в руку, і це, в принципі, вони собі як підіграють, по суті, рукою, і навіть не скажеш, що це влучає в руку. Але арбітр ні в тому епізоді не свиснув, це вже було після 80-ї хвилини, нічийний результат, і десь, можливо, тут трошки можна було в цю параною впадати, що суддя тягне «Шахтар» і так далі. Але загалом по матчу такого враження не складалося, і, в принципі, «Зоря» от цей момент при рахунку 1-1, коли була атака 3-2,
хоча й не дуже вдалий насправді пас, тому що відкривався за спини, забігав Дрищук, а Гереро по повітрям пустив м'яч, і відповідно загальмувалася ця атака. І з 3-2 вона перетворилася там в 3-5, і цю перевагу розбазарила Зоря в цій швидкій контратаці. І хто як не самі футболісти Луганського клубу самі собі винні, але насправді, ну, відзначаємо, наскільки бійцівський цей характер вімкнувся за рахунку 0-1 і ще й в меншості, і команда реально повернулася в гру, могла забивати, і дуже мені сподобалися ці зв'язочки Гереро, як такий наконечник, як стовп, який приймає, який одним дотиком розкішним, він нагадав мені техніка прийому м'яча Зінченка перед матчем з Баварії, де куди його так і не випустили в Лізі Чемпіонів на цьому тижні. І тут теж він приймає, потім ще прибуває з центра поля, бачачи, що Різник вийшов з воріт, трошки не докрутив, але це було дуже класно, дуже навіть шкода, що такого шедевру ми не побачили як голо, але сам момент може також входити всі топові нарізки. І, в принципі, це по матчу було так, що Гереро приймає ці м'ячі і намагається скидати то на Антіха, то на Кріханцева. І от в епізоді з гольовою атакою просто 13 секунд від того, як Кріханцев ще на правому фланзі в своєму штрафному перебуває, до того, як він вже забігає по центру, але в бік трошки лівого на півфлангу в чужий штрафний, це 13 секунд минає і, ну, таку кресівську швидкість розвинув футболіст, який, якщо не помиляюся, раніше він був якраз в системі Шахтаря, за Маріуполь багато грав. І дуже-дуже це сподобалося, як ця зв'язка з Гереро працювала. І цю швидкість, ці швидкісні дані, Кріханцева, який просто заплутав, який влітав в зони і вносив страшний хаос в обороні порядки Шахтаря, це можна було ще, напевно, трошки розвинути і краще використати. І, в принципі, Зоря, ну, дійсно дуже сподобалася. Я розумію розпач, те, що могли дійсно реально зачепитися за очки, можливо, була якась і фінансова мотивація з боку Динамо. Динамо там, звичайно, ну, в разів 4 десь так кажуть джерела, платить більше, мотивує третю сторону, ніж Шахтар, але для футболістів Зорієв, які постійно там затримують зарплату і так далі, ці гроші б явно зайвими не були б. Ну, але, в принципі, Шахтар на перемогу також з свого боку награв, тому я би не казав, що суддівство тут було переломним. Ну, але нас дійсно стало переломним, бо, можливо, і гравці Зорі після вилучення Джордана розізлилися і набагато, якщо не краще, то набагато ефективніше виглядали проти Шахтаря, граючи в меншості, а не в більшості. І мене також здивували ці ситуації, коли міг би й бути рахунок забивати і другий, а то й третій гол, граючи в десятьох проти Донецького клубу. Ти згадуєш ці ситуації, коли і в стилі практично Бруно Фернандеша проти Ліверпуля намагався закинути Гереро за спину Різнику. І оця от ситуація, коли виходили 3-2 і просто запороли цей вихід, але все ж таки завершилося це ударом Антюха, який намагався під дальню стійку викрутити Різнику, але не влучив у ворота. І, до речі, гравці Шахтаря і Судаков також відзначають, що невідомо, що трапилося із командою, втратили контроль в другому таймі після вилучення. І до голів. Нагадаю, що, знову ж таки, дебютний свій м'яч за Шахтар в УПЛ забив Невертон. І також відзначився Бондаренко. Це був другий м'яч. Просто шикарніша комбінація, дуже швидка. Її вже дехто у мережі, в пабліках порівнюють із Байером. Хабі Алонсо, який розігрує так швидко м'ячі. Нагадаю, що скинув у двох моментах цих, скидував і асист на себе, записувалися і на Трауре. І от коли ми з тобою переписувалися, я його називав просто ідеальним стовпом, людиною, яка не знає, хто в українській прем'єр-лізі так грає спиною до воріт, приймає м'яч і скидує ідеальним партнером. В першому моменті це було Бондаренко, який закрутив у лівий дальній кут, а згодом Невертон, який увірвався у штрафний майданчик, Трауре просто йому відкинув чи то п'ятою, чи то швидою, і після цього він пробив втретє у цьому матчі голкіпера Зорі. І от ти пропонував натуралізувати Трауре терміново перед німецьким Євро.
Ну, це жартівлива насправді пропозиція, тому що зрозуміло, гравець заграний за Буркіна-Фасо свою національну команду і точно не зміг би за будь-яку іншу збірну натуралізуватися. Але як таких футболістів, в принципі, нас бракує, тому що навіть Довбик може там ставити корпус, може там грати в також цю гру стовпа, але настільки якісно, то не те, що там в чемпіонаті України. Я маленького футболіста так от спаде на думку взагалі. В топових чемпіонатах Європи, і це просто ідеальне, реально шедевральне виконання, і взагалі всі заміни можна відзначати Пушича, тому що в тій комбінації з гольовою атакою і переможним голом Бондаренка, то там почав її Марлон, якого, в принципі, не зрозуміло, чи то там на місце Судакова, чи то на місце в опорну зону, на яку позицію його бачать, але він дуже якісно теж розіграв цю комбінацію, започаткував і вривався в штрафний майданчик, відповідно відтягуючи від себе трошки увагу захисників, і в центрі завдяки цим стіночкам вже і Траоре створював простір, і Судаков, і відповідно Бондаренко отримав можливість, от такий коридорчик, і для того, щоб прийняти, і для того, щоб пробити. Тобто всі дії не були випадковими, вся атака, там багаторівнева така комбінація, дуже-дуже класно розіграна. Ну, в другому джокерському, там, звичайно, більше Невертон просто стіночкою обігрався з Трауре, але наскільки він це робить, вже в якому матчі просто асистує в такому ж стилі. І ніхто, жоден з захисників чемпіонату України не може якоїсь протиутрути з цього отримати, і ніхто не може нічого придумати ні з тренерів, ні з футболістів, це реально вражає. Тому, в принципі, тут Невертон, Трауре і Майло Момас, всі гравці, які вийшли на заміну з якимись результативними діями або з якимись передумовами для цього. Ну, але теж варто відзначати, що чому Трауре виходить все-таки на заміні, тому що є в нас Данило Сікан, який там 5 голів в останніх 6 матчах, включаючи кубковий з чорноморцем, і в нього там дружина, наречена, не знаю, в якому точно статусі, вже там близько до статусу дружини, а Тетяна, вона була на трибунах в дощову, дуже неприємну погоду, вона, до речі, була на трибунах поруч з фанатами Зорі, які дуже гучно кричали «Зоря», а потім почали роздягатися ще й перед обличчями цих дівчат, які сиділи на трибунах, це було досить кумедно спостерігати. А так от вона в себе в сторіс запостила це мем з Сіканом вже в футболці з Ювентуса. Як відомо, Ювентус хоче Данила підписати. І, в принципі, Данило от не тільки там в Ювентус рветься, а добряче так рветься, стукає в двері в Реброва, і на очах Реброва реально забив цей гол і непогано підігрував також в центрі поля. Звичайно, не Трауре, але намагався також корпусом заставляти м'яч і приховувати від спин від захисників суперника і розігрувати ці комбінації. І загалом дуже-дуже якісно, в принципі, відіграв. Влучив він там в стійку, трошки пошкодження отримав, але ось свої 70 хвилин привів на дуже непоганому рівні. Луческо говорить, що він, як йому нагадує, Едіна Джеко. Не знаю, наскільки Едін Джеко, тому що трошки статурою міцніший, трошки такий фізичніший, атлетичніший, але, в принципі, такий форвард, який і сам десь не до кінця знає свій потенціал, тому що і на швидкості він може і корпусом зіграти, хоч такий не дуже м'язистий, і головою, як бачимо, класно замкнув шедевральний просто прохід Азарова, трьох він накрутив і ще й подав ідеально на дальню стійку. Ну, в принципі, міг би і сам, напевно, забивати, якби не Сіка. Тому Данило реально показує, от наскільки багатство є вибору Пушича, і показує, чому не можна недооцінювати цей Шахтар, що він там 1-1, 85-та хвилина, вже там трошки серна на нервах, палки на нервах на трибунах, але це нічого не означає, тому що є там футболісти, які можуть зробити результати. І цей ж Артем Бондаренко, який вже другий сезон поспіль, він якраз на квітень, в нього починається позитивне таке загострення, в нього 7 голів і 4 асисти в минулому сезоні за 2 весняні місяці, і зараз в нього і з Чорноморцем він дубль поклав, точніше з Рухом дубль поклав, і загалом в нього хороша серія результативна, і тут знову переможний м'яч, і це людина з ударом, який просто дуже добре
бачить ворота, дуже бачить позицію для удару. Тому є стільки багато людей, які, можливо, не мають такого хайпу, як Судаков в цій команді, але заслуговують безумовно на увагу, і ну, вони реально ведуть Шахтар до чемпіонства. І от, власне, ти згадав Артема Бондаренка, оця от комбінація, яка призвела до другого голу, взяття воріт, і по цій комбінації ти розумієш, чому Даріо Серна свого часу сказав, що будують найкращий Шахтар в історії. Бо це відверто дуже красиво виглядало, і гравці Зорі навіть не встигали у цьому моменті, коли в один дотик в кілька пасів розігрували комбінацію, просто статично спостерігали, як все відбувається. І після цього завершилося, знову ж таки, ударом під дальню стійку, безмежно красивим, вже фірмовим від Бондаренка. І ще одну людину хотілося б згадати на завершення цього огляду. Мар'ян Швед вийшов в основі, і в деяких моментах він мені своїми зміщеннями, не перебільшую, нагадував Ар'єна Рубена, коли він відкидував собі із правого флангу під ліву і намагався або пробити, або загострити і розрізати захист Зорі пасами скрізними на партнерів. Були такі зміщення, зрозуміло, це не стільки було швидко, як робив голландський вінгер Баварії, а до цього Реала, а до цього Челсі, але в деяких моментах справді нагадував. І якщо ми говоримо про форвардів, то є конкуренти в Данило Сікана за місце у збірні України, і, скоріш за все, Сергій Робров візьме цих двох форвардів на німецьке Євро. Йдеться про Владислава Ванате, який в матчі проти Минає просто виблискував і обігрував інколи пачками в стартовому майданчику суперників, і це виглядало відверто красиво. Один із обіграшів, коли він двох гравців закарпатського клубу поклав на газон, після цього пробував в ближній кут, і якби залетів м'яч, це, думаю, що це був найкращий би гол туру, і, можливо, би відмотали назад, і довелось би переглядати. І, отже, перемога 3-1 Динамо, і також, як у матчі Шахтарем, на трибунах був присутній наставник національної збірної Сергій Ребров. І також, як в матчі Шахтаря проти Зорі, в Динамо виникли проблеми в другому таймі за абсолютно комфортного рахунку 2-0. Маючи перевагу два м'ячі, нагадаю, що пропустили від Минає, і після цього закарпатці могли ще кілька разів відзначитися, мали нагоди. І, власне, на це скаржився наставник київського клубу Олександр Шовковський, що просто втратили гравці концентрацію і не контролювали поєдинок у другій половині зустрічі. Так, реально, було дуже багато моментів, коли там розстрілюють Бущина раз, другий, третій із ледь з межі вратарського. Це змушує задуматися. Ти бачиш, що там вже був рахунок і 2-1, і після 2-1 вже почалися теж сипатися моменти Минає. Ну, тобто була така, можливо, сипатися це перебільшення, але були хвилин 5, коли Минай просто міг гру з 0-2 перевернути в 2-2 і потім спробуй ще забити цій команді. І, в принципі, ну, те, що дозволено зволене от таке собою робити динамівці, це теж насторожує. Хоча щодо от атакувальних дій, якщо брати, то питань взагалі ніяких не виникає. Скажімо, Шахтар 27 ударів завдав, а Динамо 25, але в Шахтаря тільки 9 з меж штрафного. І це все-таки була певна проблема, що є багато ударів, ця статистика набивається, але вони такі або заблоковані, або з дальньої відстані. І, в принципі, особливої небезпеки не несуть. А в Динамо все-таки з 25-17 з межа штрафного, то тут трошки краща ситуація виникає, і дійсно те, що закручував ці комбінації тільки тачні і Буяльський, і те, що трьох накручував чотирьох захисників Ванат, і дивом, на жаль, теж бракувало цього шедевру, влучив в стійку і можна було записувати ще один гол до свого активу. І, в принципі, в нього вкрав захисник Немчанінов в першому в таймі моменті цей гол, коли він вже мав замикати. Хоча там, хто знає, якби десь підставляв ногу саме Ванат, міг би м'яч повз ворота піти, а тут захисник якраз ідеально по траєкторії щодо воріт розміщувався і зрізав м'яч після просив з правого флангу. Ну і ці комбінації, які розігрували Буяльський, Дубінчак на лівому фланзі, чи Буяльський там з Волошином, чи з Ярмонком на правому фланзі, стіночки та ті самі, те, як підігрував Ванат, дозволило просто от забути, що є, були певні проблеми і кадрові, була відсутність Брашка, який став фундаментальним футболістом і в атаці дуже багато користі приносить, і забиває, і з Олександрії той ж переможний гол забив, і тому були оці моменти, які
взагалі не змушували десь згадувати, а хто там відсутній. Але повернення Бояльського теж кардинально позначилось на грі «Динамо», тому що це набагато додало цій комбінаційній грі в дотик, і це дуже швидко руйнувало захисні порядки Минає, і просто захисники не встигали покривати постіп, покривати розриви, які утворювалися від тих передач, коли він спиною до воріт просто потилицею побачив, що забігання по правому флангу Ярмолка, здається, і в дотик віддав в моменті там з автоголом. Ну, тут це просто неймовірний епізод, це нічим не... Так само, як гол Кирюханцева, швидкісний такий в апельному стилі, це цей гол так само нічим не поступається найкраще з зразками з топ п'яти чемпіонатів, тому приємно, що наші гранди, в принципі, в такій хорошій формі і дарують якусь натяк на чемпіонську інтригу навіть нам. Якби ще Шахтар втратив очки, то було тільки 2 очки відриву, і тоді можна було говорити про повернення інтриги. Так, я все ще дивлюся на це так, що Шахтар має абсолютну перевагу, і поки що не видно, завдяки чому він має втратити це чемпіонство. Але Динамо в боротьбі, Динамо в грі, і це дуже приємно. Ну, коли пропустив Шахтар у другому таймі проти Зорі, то я якраз готувався до цього випуску, якраз згадав з попередніх записів твої слова, що вже Шахтар навіть пустить перемоги, і це практично вже чемпіонство подарувало саме київське Динамо, зважаючи на те, як зіграло Зелензе. І думаю, от я тебе якраз, як сидимо писати черговий випуск, якраз тебе підловлю і згадаю ці твої слова, але не трапилося, не вдалося. Хоча я тебе постійно можу тролити, що ти на початку сезону називав Полісся третьою силою в українському чемпіонаті, і тепер можна заглянути на турнірну таблицю, що це абсолютно не так. І на завершення сьогодні нашого випуску анонсоване ноу-хау від нового очільника УАФ Андрія Шевченка, від якого здивувалося безмежно авторитетне видання The Athletic, і автори, в принципі, дивуються і захоплюються методами боротьби нового очільника Української асоціації футболу, як він бореться із корупцією в національному футболі. Нагадаю, що відтепер арбітри повинні пройти поліграф, і у випадку негативного результату їх не допускатимуть до обслуговування матчів в принципі, і це була такою заявою Андрія Шевченка. І друге нововведення в українському футболі – це сліпий жереб, який визначає арбітрів на ті чи інші матчі. І, до речі, таке правило переглядав, воно не нове, і воно працювало свого часу в італійській серії А в сезоні 84-85 років, і італійці таким чином також намагалися побороти корупцію у власному футболі і власній лізі. І, що цікаво, у тому чемпіонаті несподівано здобула перемогу Верона. Це вперше і в останню в своїй історії, більше їм не вдавалося. І коли відмовилися вже в наступному сезоні від жеребу в розіграші 85-86, то вкотре у Скудетто опинилося у руках Ювентуса. Ось такі от паралелі з Апенінами, де, зрозуміло, не один рік успішної кар'єри провів Андрій Шевченко. Ну, бо що це за неподобство, якісь Верони будуть вигравати чемпіонати, якщо є стільки грандів, Зіменів в серії А. Швидко це все прикрили лавочку. У нас це, можливо, теж прикриють, але я не думаю, що так швидко. І це дійсно позитивний сигнал, навіть з тим же жеребкуванням, сліпим жеребом, як це називає, в принципі, і за теті, посилаючись на українських суддів, просто як з капелюха витягують лотерейний квиток, хто там буде судити, кого клуби не знають. Начебто, хто... кого, хоча, в принципі, про ці призначення говорять перед матчами, тому це, як за потреби там домовитися суддями, теж не складатиме якоїсь проблеми, але це, можливо, і теж додає якоїсь чесності в боротьбі, тобто не будуть якісь там судді одні і ті ж самі матчі судити, хоча в Зорі були претензії якраз після Шахтаря, що там якийсь один суддя і судив в одному матчі, в другому їхні, і нібито немає жодних інших арбітрів на ці поєдинки, ну так трошки нагадує це суддівське ниття, як люблять фанати Ліверпуля проти якихось суддів казати, що вони от цей суддя, то однозначно в кожному матчі проти нас не призначайте цих суддів на наші поєдинки. І дійсно, в плані того, як працює цей детектор брехні з головними арбітрами, з помічниками, з асистентами, з спостерігачами арбітражу, то поки що всі пройшли ці тести, і це позитивний сигнал, але з іншого боку,
наскільки є науковий цей підхід, тому що посилається навіть з атлетів у свій статті, що там було дослідження американських науковців, які 80-90% дають, що виявляє брехню з такою от ймовірністю детектор брехні. Але насправді англійські науковці робили дослідження такі, що всі дослідження, зокрема це американське, воно не є науковим, воно не є достовірне, воно не може бути таким, що додає якоїсь ваги і авторитетності детектору брехні. І так само є ризик просто якусь невинну людину, яка перехвилюється, яка почне пітніти, почне в неї тиск скакати через просто нерви, не через те, що вона бреше. Тому що не завжди, коли ти нервуєшся, ти однозначно брешеш, ти можеш просто хвилюватися. І це буде видавати там, начебто, тобі брехню. І чесний арбітр так само може попасти під цю інквізицію. І, відповідно, теж можуть бути різні нюанси. Але те, що сам такий момент, де трошки насміхається за те, як стоїть наш одержимості української детектора брехні. У нас там і передача була така, і любовні реаліті-шоу, засновані на цьому способі перевірити, чи людина не бреше. І що це, в принципі, для британців це дуже дивує, наскільки ми це серйозно підходимо до детектора брехні. В принципі, і в органах владних, і в ЗСУ, і теж в СБУ багато перевіряють працівників. Дай Бог, щоб це дійсно допомагало. І все-таки ці моменти, вони ж можуть бути просто психологічні, що суддя знає, що буде цей детектор брехні, буде ця перевірка. В нас ж, напевно, все-таки ментальність така, що він 100% покаже, що я брешу, і тому краще не палитися, краще не брати, не спілкуватися з клубами і десь перестрахуватися. І взагалі, в принципі, відзначають, що все-таки ця команда, яка Шевченка, європейська людина з досвідом в європейському футболі, Монзоль, яка має чудове ім'я на світовій арені арбітражу, яка судила чемпіонат світу, три жіночі і чоловічі турніри Ліги Націй, там кваліфікації чемпіонат світу і так далі, різні хороші солідні турніри. В принципі, Олег Лужник, який займається там професійним футболом, комітет очолює. То ці люди всі з іменем, всі, які знають і британці, і авторитетні різні журналісти, то ці люди, відповідно, якусь нова мітла мете по-новому, і вони змушують суддів якось робити так, що навіть якщо це вже помилка буде, там дійсно не зникають помилки. Так само ми бачимо, що в топ-чемпіонатах не зникають, в лізі чемпіонів не зникають ці помилки, навіть з ВАР. Але ці помилки вже будуть не наслідком якоїсь упередженості. Як це було, там виникали питання до того ж Полісся, твоя улюблена тема, що там тягнули там десь і пенальті, бо розказували, якісь ліві ставили, а зараз навпаки не ставлять. До речі, Полісся все-таки до кінця 2023 року такий був. Третьою силою зазначу. Але в тому плані, що все-таки це дійсно змушує суддів бути об'єктивними і старатися в міру своїх професійних здібностей відсудити правильно, це дійсно додає, і це хороший плюс, і це з одного боку, за те, як згадує про те, що в нас історія корупції, яка ведеться, боротьба і з договірними матчами, точніше не боротьба, а досвід договірних матчів ледь не в кожному турі з чемпіонату ще радянських часів, ця порочна практика залишилася, прийшла на УПЛ досі, але воно вже вбореться, і воно вже є позитивний сигнал, що система змінюється, є люди, які хочуть це змінювати, і, в принципі, судді вже теж готові, молодих суддів підключає. Шевченко підключив, до речі, нового арбітра, він взагалі походженням з Італії, він відсудив на різних рівнях в Італії матчі, він зараз буде призначений на матч Шахтар-Зоря, який 22 квітня відбудеться, і він з Мілану приїхав, хоча він зараз значиться в Івано-Франківським арбітром, але оце показує, наскільки все якось міняється. Навіть українців, якихось там, можливо, емігрантів, повертають в Україну, і вони судять, але в них є, наприклад, за плечима оце якийсь італійський досвід хорошого, нормального футболу і якихось цікавого, в принципі, професійного арбітражу, тому що італійські судді, вони завжди в топі і останні вирішальні стадії Єврокубків, чемпіонаті світу обслуговують, тому це хороша школа. І ці всі речі дійсно дуже позитивно впливають, і ми бачимо, що арбітри дійсно дають грати. Десь не свистять оці фоли, які здавалось би фоли, а десь дають продовжувати грати, але це позитивний сигнал, тому що збільшується динаміка в чемпіонаті України, і матчі стають набагато цікавіше для перегляду.
І все ж таки заглянемо у турнірну таблицю. І Полісся у цій турнірній таблиці української прем'єр-ліги знаходиться на 6-й позиції, Тарас, а не на 3-й. І маючи в активі 39 балів, далі на 5-му місці Рух, який випереджає житомирський амбітний проект. Львівський, до речі, також амбітний проект на одне очко. СК Дніпро 1, 44, 4-те місце. Кривбас на 3-й позиції, 48 балів. Друге – Динамо. На 3 очки більше, маючи в активі на 1 матч менше. І зрозуміло, як ми вже нагадували на початку нашого запису, Шахтар має перше місце на даний момент у турнірній таблиці, 55 балів і тримає Динамо на відстані у 4 очки. Дякую, Тарас, що знайшов час та можливість описати перенесені 2 матчі української прем'єр-ліги, а також хвалебні оди, які звучать в закордонній пресі щодо реформ в українському футболі. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач українського футболу, а також з вами був Юра Гаврищак.